пікеті під Верховною Радою беруть участь якраз націоналістичні організації зі зверненням про те, щоб розірвати будь-які, в принципі, дипломатичні відносини з державою-агресором, з Росією, також люструвати всіх генералів, які довший час вже ведуть неефективну обороноздатність країни, так. Потім додатково визнати, знову ж таки, нарешті на офіційному рівні війну з Росією, тому що поки що вона на офіційному рівні юридично не визнана. Одна з наших вимог також є введення військового стану в країні. Це є нормальною такою мовою в час, коли йде війна, так? У нас йде тим більше, можливо, навіть ніхто не виключає варіантів повномасштабної війни.